очень тяжелый такой, прямо это отслоилось все. И мне только пришлось притронуться, оно падало, падало все на пол. Вот такая картина у нас теперь. Ось у таких умовах Неля Олексіївна живе з початку березня. Її будинок тріщить по швах. Спочатку від стін відклеїлися шпалери, а потім з'явилися тріщини. Жінка каже, тоді усі мешканці злякались не на жарт. Визивали всі служби, Запорожжям сервіс, водоканал, газову службу, щоб замірили, тому що електроенергія прорве где-то, замикання, газ прорве трубу, значить газ піде. І взорветься весь дім. Жінка каже, проблеми із будинком почалися ще 8 років тому. З того часу у під'їзді постійно стояв сморід, а ремонту комунікацій тут не проводили жодного разу. А вся проблема була в тому, що накоплювалася вода. В яких трубах? Каналізаційних, теплових, гарячої води, в холодній воді. Тому що ремонт не производився у нас ніколи з 57-го року. Під час обстеження комунальники виявили причину руху будинку. Така ситуація склалася через прорив труби. Що зараз відбувається із будівлею, обговорили на засіданні комісії життєзабезпечення. На неї прийшли й мешканці будинку, аби дізнатись, коли їм все ж таки проведуть ремонт. Фахівці кажуть, зараз на будинку ведуться усі необхідні роботи, аби зупинити руйнування. Ліквідували всі істочники замачування, які були на зданні. Основне – це була утечка із теплотраси і, як вияснилось позже, що утечки із каналізації в районі випуску. Йде заміна труб, йде ремонт повреждених конструкцій, временне усилення. Виповнена установка підпорних стоек в під'їзді третій на лісничній клітці, в оконних проймах і під лісничними маршами. Виповнена заміна трубопровода отоплення в підпольному каналі в магазині, в цокольному етажі. У мерії зазначили, ремонт розпочнуть після повного обстеження ушкоджень та усадки ґрунту під будинком. Гроші на роботи виділять із місцевого бюджету. Катерина Ганжа, Андрій Сергієв, телеканал Z.